Вуд формат – це формат вашого успіху. Телевізійні зйомки, телепроекти, а також сучасна хореографія, бальна хореографія, вокальне і акторське мистецтво – все це для вас. Голлівуд формат обов'язково стане форматом вашого успіху. Поміняйте формат свого мислення, і воно змінить ваше життя. Я запрошую на приємну розмову талановиту, красиву, неймовірно розумну дівчину на вигляд на всі 200 балів. Це Христина Боговіт. Я її зустрічаю оплесками. Дуже рада бути на цій передачі, і мені здається, ви дізнаєтесь про мене і про мою творчість набагато більше саме сьогодні. Ви зауважили, що стільці у нас два, тому на цей червоний килим я запрошую ще одного гостя, талановитого аранжувальника, музиканта. І, до речі, в нього є така таємниця, його професії, про яку ми теж потім поговоримо з вами. Але зараз я запрошую талановитого аранжувальника, музиканта. Це Роман Євтушок. Ми будемо оплесками зустрічати гарного чоловіка. У вас теж гарний вигляд, Романе. Рада вас бачити. Привіт, друзі. Дуже радий бути тут разом з Христиною. Дуже приємно. Романе, перше запитання до вас. Скажіть мені, будь ласка, яку ж треба книгу в житті прочитати, щоб так кардинально змінити свою професію? Це ж глядачі, і я маю от 100%, я думаю, що вони не знають, що ви, у вас професія, як розумію, анестезіолог, інтенсивної терапії. Ви працювали анестезіологом? Насправді анестезистом, от, але... А це різниця якась? Так, є, звісно, різниця, але насправді от справа одна і та ж. Тобто це якби працював в відділенні інтенсивної терапії, тобто це реанімація, ну простими словами для людей, так. І, опять же, це все і різні операції, тобто анестезія це зв'язано. Це серйозна професія. Так, так. Незвична, звичайна зміна професії. Я потім запитаю, що вас спонукало все-таки залишити її і повернутися у світ вашої музики. А зараз ми перейдемо до Христини. І нарешті я хочу запитати Христину. Скажи мені, будь ласка, що є основною твоєю метою в житті, до чого ти прагнеш? Навіть не будемо відкривати зараз всі таємниці. Хто ти? Ну, в першу чергу, я маю декілька мрій, бажань. Насправді, всіх їх не буду розказувати. Не треба. Адже треба залишити це в секреті, щоб пізніше, коли вони збудуться. Збудеться, можна так, розказати. Так, можна буде вже розказати. В першу чергу, я мрію займатися творчістю, адже творчість – це те, що йде в мене зсередини. І дійсно, через творчість я можу донести людям віру в майбутнє, віру в добро і віру в те, що в житті завжди все буде добре, аби тільки захотіти. Що для тебе є твій голос? Що він для тебе є? Ну, взагалі, я з самого дитинства, з маличку, така, три рочки. Перший мій виступ – це було в три рочки. Виступала в нашому Рівненському драматичному театрі разом з Іриною Білик на сцені. Ого! Так. Три роки. Так, така малесенька собі. Співала пісню «Одинока». Я розпочинала, Ірина Білик, потім... Три роки «Одинока» — це дуже-дуже цікаво. Це було дуже мило, насправді. Це було, насправді, дуже мило. І ці спогади, вони мене зараз, звичайно, дуже надихають. Добре, наступне питання цікаве і для мене особисто. Як ви познайомились з Романом? І от у вас такий тандем творчий просто. Насправді, я йшла до цього дуже довго. І... До Романа йшла довго? Так, до Романа йшла довго. Так склалось. Так склалось, так. Я дуже-дуже довго шукала людину, яка зможе зрозуміти мене на творчому рівні і взагалі навіть на підсвідомості навіть десь. Я писала пісні, я писала слова, але не мала розвитку. Коли ти почала писати саме пісні і англомовні пісні, що тебе взагалі захопило саме в англомовних піснях і українські ти поки що не пишеш пісні?
Якийсь, може, хто тебе надихнув на це? Ой, це довга історія насправді. Ну, коротко, але, можна так буде так, цікаво. Я хочу сказати, що з дитинства я, звичайно, слухала наших виконавців, але пріоритетними для мене були, звісно, закордонні. Тобто для мене та сама Леді Гага. Білі Айліш – це просто… Це твоя кумир, так? Blew up my brain. Емі Вайнхаус – це топ моїх співачок, моїх таких артистів, які надихають мене і дали мені якийсь такий поштовх та рухатися в цьому напрямку. Ну, для цього треба знати як мінімум мову, щоб писати. Це з дитинства в мене все пішло. Ти завдяки ним захопилася і оволоділа мовою, розмовою? Ні, насправді не завдяки ним. З дитинства, значить, я ходила на хор «Аве Марія». На чолі з Марією Прохорівною Гончаровою. Величезний респект і дякую. І, значить, що сприяло тому, що я навчилася англійській мові. Те, що ми з хором їздили в різні країни світу, жили в сім'ях і спілкувалися англійською мовою. Прекрасно. Це просто прекрасно. Ідеально. Зірки склалися. От хотіла сказати, просто з язика зняла. Зірки склалися, так. І ти почала розмовляти мовою, мало того, що слухала, розмовляла, так. І почала писати. Перша твоя написана англомовна пісня – це «Goddess». «Goddess». «Goddess Revival». Так. Ця пісня? Так. Ця пісня. Ну, у мене багато, насправді, різних віршів, текстів, англійської мови. Але записана саме перша твоя пісня, ось саме ця. Так. Добре, ну, не всі володіють, на жаль, в Україні англійською мовою. І на жаль. Доведеться сказати, що тут велику перевагу я надаю аранжування, яке створює Роман. Тому що, якщо людина не володіє мовою, вона слухає що? Музику і голос. Правильно. Але ж як би ти, ну от саме про цю пісню трішки скажи мені. Переклад це що? Це богиня? Це відродження? Що це? Що це? Що ти несла в цій пісні? Goddess – це богиня. Я така собі богиня. Яка... І цю пісню ти присвятила дівчатам, які, ну, кому? Жінкам, дівчатам, щоб повірила в себе, щоб знала, що мрії завжди збуваються, аби тільки йти і прикладати зусилля до цього. І, як я вже казала, зірки складаються так, що все до тебе приходить. От якщо ти, це, до речі, формат твого мислення, це наш такий брендовий цей Голлівуд формат. Формат твого мислення або справді формат твого успіху. Я про що хочу сказати, що я зрозуміла для себе в цій пісні, вона несе в собі оцю енергетику полюби нарешті сама себе. Так, просто. Відпусти своє минуле, оце. Як я кажу, перейди цю реінкарнацію, та, на жаль, російське слово. Та, відродися. І відродися. Це для мене, і, до речі, ця пісня мене зачепила, і, напевно, тому ти сьогодні тут, бо вона дійсно запам'ятовується, я потім ще повернусь до неї. Але аранжування, це, я ж кажу, це ж дуже 50% успіху належить аранжуванню. І так. Ми трішки почули, як ви її робили, створювали цю пісню. Романе, а скажи мені, зараз ти працюєш над чим? Ти працюєш зараз як музикант-аранжувальник. В тебе яка зараз ціль як аранжувальника? Я знаю, що в тебе є своя власна студія. Так, насправді є студія, от, і є бажання от, насправді розвивати музичну індустрію країни, тобто працювати з людьми, які насправді не впевнені в собі, от, мають талант, як Христина. Христина насправді теж була не впевнена. Ти мені нагадуєш Бредлі Купера і Леді Гагу. 100%. Коли вона була чорненька. Коли вона була чорненька і коли вона була не впевнена в собі і знайшла Бредлі Купера і вона вийшла на сцену. І знайшла собі Бредлі Купера. Я так перебула, бо ну, ти просто доніс мені оцю думку, ага. На рахунок того, що ти підтримуєш таких прекрасних талановитих людей. Це дуже класно. Звісно, підтримую, тому що я і справді і сам таким колись був. Тобто мене мало хто підтримував, завжди всі критикували. І я хочу дати надію цим людям, які насправді от хочуть щось створити, створити щось приємне, от прекрасне. Дякую. Я просто вважаю, що музика, насправді, музика це для мене особисто це така річ, яка просто от коли голова кипить, да? От, від цих буденних проблем, від цих всяких конфліктів, так, от, які ми зустрічаємо кожен день практично. От. І от коли ти засовуєш собі наушники в уха, і прям це просто цей пар отак
просто виходить. От для мене це музика, для мене от це... Це анестезія. Так. Анестезія, так. От іменно це от невичерпне джерело мистецтва, от для мене воно на всіх так впливає. Тобто прямо от знімає всі болі, так, як анестезія. Люди, от. Купуйте собі просто наушники, включайте Христинину музику і, будь ласка, аранжування Романа. І це буде найкраща анестезія від усіх ваших проблем. Так. Просто це моя порада. Я вже випробувала на це і працює. Прекрасно, Романе. Ми вам аплодували дійсно за те, що ви от, дійсно настільки щиро підтримуєте, допомагаєте людям. Мені так хочеться, щоб повернулося до вас оце добро, яке ви творите, і щоб ваша студія розвивалася і працювала, щоб ваші мрії в тій студії здійснились, все, що ви для себе забажаєте, нехай воно так і буде. Дякую. Це бажаю. Я б хотіла, нарешті ми говорили про цю пісню, я б хотіла, щоб наші глядачі зараз, ми так тихенько з вами поспілкуємося за кадром, а наші глядачі зможуть побачити відео і нарешті почути цю пісню. Хто не розуміє, будь ласка, введіть перекладач, і ви можете перекласти її. А хто не хоче, просто хай слухає музику і отримує задоволення. Пісня, серцем і душею. Серцем, да. Пісня дійсно має дуже хороший рівень і має дуже хорошу таку, вона запам'ятовується. Я її вже два рази переслухала, і потім я її ходила сама собі отак от по кухні співала. Кажу, стоп. Тому це, до речі, коли ти ходиш і співаєш, це однозначний успіх. Все, дивимося.
готова поаплодувати самі собі. Наш оператор Ярослав теж аплодує нам. І він теж слухав цю пісню. Ну і тим більше я вже знаю, що нещодавно відбулася презентація цієї пісні. У тебе є нагода подякувати всім тим, хто долучився до, ну я не кажу список, але просто подякувати за те, що підтримали тебе у твоїх починаннях. Це, звісно, надзвичайно приємно. Тут велика кількість людей зібралася для того, щоб підтримати мене і Рому, нас, допомогти нам презентацією. З дебютом? Ти задоволена всім, що там відбувалося? Та я літаю. Це класно. Це супер, що є ті люди, яким насправді не байдуже твоя творчість. Це означає, що ти не можеш зупинятися, правда? Не можу. Тільки вперед. Можеш сказати там особисто комусь подякувати, звичайно, хто найбільше. Ну, Романом поруч, то можемо вже подякувати. Ромочка. Я тобі дякую. Роман, ми тобі теж дякуємо. Ну, напевно, якби не ти, то може б Христина би теж здалась. Мене б не було. Здалась. Мене б не було. Чекайте, якби не Рома, мене б не було. І Рома це знає. Ти Бредлі Купер, все. Це кому хто. Хочу подякувати величезне міському будинку культури, адже вони в першу чергу допомогли всіма силами. Дякую, звичайно, Паші Дмитришину, тому що він проводив, він сам... О, добре, ми знайомі з Павлом Дмитришиним. Так, сам запропонував допомогу, і це від щирого серця спасибі. Також я хочу подякувати клубу спортивного бального танцю «Астра», тому що вони зробили надзвичайно класний сюрприз. Я бачу. Так, вони створили танець під мою ревайвал, і це так мило було насправді. Такий класний сюрприз, величезне. Дякую, Юля Заваліна. Дякую тобі, величезне. Ця пісня англомовна, чи не було в тебе думки, давай так, продати її? Я зараз скажу дуже файну фразу. Можливо, в майбутньому, але в даній пісні «Ревайвал» вкладена моя душа, а як ви знаєте, душа не продається. Ми говорили про Леді Гагу, і вона теж була свого часу білою вороною, її цькували, її не любили, її не підтримували, її вважали якоюсь неформатною, так? Чи були у вас повчальні такі уроки в житті, які винесли ви важко, але ви от це взяли і, скажімо, подолали це? Ви знаєте, насправді я працюю по такому принципу, що я взагалі не дивлюся на потенціал людини, артиста, співака. Тобто я завжди даю шанс, даю свою якусь точку зору, допомогу. От, так же саме, як ми працювали з Христиною. І ми просто працювали для того, на перспективу. Ми працювали так, щоб нам це подобалось. Ми викладувались, наскільки могли. Тобто, і це, я думаю, це зробило нас краще. Тобто, що ми працювали, не дивлячись ні на те, що там є по-любому краще за нас. От, є досвідченіші люди, які мають досвід там, років, десятиліть, от, в шоу-бізнесі. Але ми, не дивлячись ні на що, ні на весь світ, ні на Україну, тобто на цю всю музичну індустрію світу, ми просто працювали. Творили щось своє. Так, робили те, що ми робимо краще, всього те, що до чого нас лежить душа, насправді. А от Христина, який ти винесла урок для себе особисто? Хто підтримав, хто не підтримав тебе? Дуже важливо в житті знаходити тих людей і... Як? Хто це був? Ну, насправді, завжди підтримували мої батьки мене. Завжди.
Але були, звичайно, дуже важкі, психологічно важкі травмовані моменти в моєму житті. Це всі в житті не буває. Я думаю, що ти зараз це з посмішкою говориш. Так, і вже, звичайно. Вже все у тебе, все вже відпущено тебе, все. Так, звичайно. Ревайвал я вже пройшла, відродження. В дитинстві 12 років мені сказали, що не пустять мене на сцену, тому що я не формат. Голос в мене гарний, але я не формат. От якось так. І дуже важко це було пережити. Це прекрасно, це стало форматом твого успіху. Тому 100%. Я бажаю, щоб ти далі залишалася неформатною. Дякую. Це найкраще твоє бажання. Дякую. Ну і раз ми з тобою вже поговорили на цю тему, я би хотіла запитати тебе, дуже дорого зараз утримувати свою творчість. А чи не думали ви знайти продюсера собі? Ну от, зокрема, ну Христина, добре, і Роман теж. Чи не радили ви? Для того, щоб він, скажімо, чи вона, чи він, ця людина більш займалася роботою, скажімо, тою, яка забирає дуже багато часу. Ну, от. Насправді, я вам скажу так, ми насправді про це не думали, тобто ми зараз більш займаємося самим творчим процесом, ми хочемо зробити насправді продукт хороший, тобто зробити хорошу музику, яка би насправді передавала би якісь емоції. Де ви взагалі рекламуєте самих себе? От про це. Зараз, на даний момент, ми рекламуємо це все в соціальних мережах. Але насправді є зараз дуже багато проєктів, такі навіть самі як Hard Kiss, вони займаються самопродюсуванням. Тобто, якщо в них виходить, чому в нас не має вийти, так? Обов'язково ми маємо. А зараз ви рекламуєте себе тут, разом зі мною. Це дуже так, круто, звісно. І тут теж мені приємно, що ми трішечки долучилися до вашої творчості. Дякуємо вам. І більше дізнаються про вас. Ну, це теж класно, це теж така відповідь, ми самі все, ми можемо, ми справимось. Ви написали дві пісні зараз готові, так? Так. Вже готові дві пісні. Яка друга пісня? Друга пісня. Так хитро і так, ну, да, загадково. Давай. Ну, по-перше, вона є веселішою. Це вже прекрасно, це вже після ревайбл, це вже пішло щось таке. Так, це вже після відродження, вже ж треба якби веселитися. Ну, ми її можемо почути сьогодні? This is my story, this is my life. Honey, don't worry, I'll only die. Others to say, it's too fucking day, blew up my brain. This is my story, this is my life. Honey, I'm sorry, I don't give up. Honest to say, it's too fucking day, blew up my brain. Maybe you're thinking I'm no good, but maybe I'm wrong, don't understood. But tears dry, my feeling is high, I don't know why, just saying goodbye. Maybe you're thinking I'm no good, but maybe I'm wrong, don't understood. But tears dry, my feeling is high, I don't know why, just saying goodbye. Again it's my story, again it's my life. I'm sorry, taking your knife, cutting your promise, lose half a chance, not my romance. This story is over, this story no mine. You know my lover, I drink red wine. All is to say, it's too fucking day, blew out my brain. Maybe I'm wrong, don't understand, but deep.
дійсно аплодую вам щиро, і я отримала неймовірне задоволення від вас обох. І напевне, ну варто мені знімати цю програму, щоб отримувати від вас енергію. Я підживлюсь вам. Дякую. Можливо, я сама частіше буду писати і співати. Ну добре, тепер в мене є в червоному конвертику для вас запитання, для вас обох. Добре? Угу. Роман, от ти як медик, який би ти меседж відправив усім людям, якби можна було натиснути відправити всім? Як медик? Ну і музикант, і медик, який бачив багато чого на своєму шляху, і особливо людей, які, можливо, траплялись різні історії, життєві, здоров'ям і все інше. Який би ти меседж відправив людям, що найбільше їм варто в житті цінувати? Ну, бачите, я можу сказати, от, з одної сторони, як з сторони медика, а з іншої сторони, можу, як може людина, яка от, чого-то добивається в цьому житті, прагне, і, от, і людям, які мрійники, насправді я їм бажаю мріяти чим почастіше, тобто для того, щоб здобувати свої мрії, для того, щоб бути кращим, тобто вже дуже багато є вже наїжджених, протоптаних оцих доріг. Люди, які мріють, я бажаю їм залишити свій слід десь поза цими протоптаними дорогами. Тобто, часи, власне. Так. А на рахунок медицини, на рахунок здоров'я, да, я от бажаю людям, от такі люди, які приходять до лікаря, да, і вони говорять, так, ми тут були, там були, я їм бажаю задатися питанням, а що ти зробив для того, щоб тут, там чи десь не боліло? От це я бажаю це людям, щоб вони не просто задавали ці питання, а робили щось для того, щоб бути здоровими. Це дійсно дуже вартісне побажання. Насправді треба цінувати те здоров'я, яке є, і, напевне, підживлювати його. І, можливо, частіше слухати музику для того, щоб не було стресів, адже стрес – це основний фактор, який впливає на здоров'я. Тому слухайте музику Христини і Романа, і улюблених виконавців. І ви не будете точно шукати лікарів. Хоча, да, дійсно, дякую за гарну таку відповідь. Ну і Христина, добре. Вже боюсь. Та-ра-да-дам. Яка найвища твоя вершина? Де і якою бачиш себе за кілька років? О, Боже. А чого б ні? Ні, я нічого от, не кажу. Як? От добре, кілька років, років 5, зазвичай треба для того, щоб стати на ноги і досягнути чогось такого високого, так? Коли ти починаєш зараз. Я бачу себе на сцені, десь за кордоном. Я не бачу себе в Україні, насправді, добре, чесно. В якому місці ти бачиш себе за кордоном? Яке твоє улюблене місто, де б ти жила? Не тут. Не знаю, безліч. Я не можу так оприділитися зразу сказати. Ну, я хочу сказати, що розпочала би я, напевно, з Лондона. Ну, теж непогано. Христина, бажаю тобі дійсно досягнути успіху. Ніколи в житті не повертатися до себе попередньої. Завжди рухатись вперед. Завжди вірити, що є от люди, які тебе дійсно підтримують. Коли ми з тобою познайомилися, ну я так думаю, ну Христина, ну і що? Коли ми з тобою почали пити каву, я думаю, о, ого, а то я серйозна дівчина. А потім далі, о, а в неї прекрасний голос. О, а в неї така харизма. І замість там 20 хвилин, на які я розраховувала, ми провели з тобою 2 години. Тому зазвичай такі люди харизматичні, вони завжди неформатні. Вони завжди цікаві, яскраві, особливі. Я бажаю тобі такою залишатися. Дякую. А Роману я бажаю завершити все в своїй студії, зробити її суперкрутою. Може, я до нього теж приїду пісню записувати свою? Звісно, звісно. Це буде нарешті супер. Нехай ваші мрії все збуваються. Бо поки ви не поставите собі, ну і не тільки ви, і я, не поставите собі якусь ціль, не поставите собі ту мрію, ми не знайдемо цей шлях, куди рухатись до неї. На цій червоній доріжці сьогодні були круті люди. А я бажаю бути вам собою і ніколи не зупинятися. Вірте в себе. Left no time to regret. Kept his dick wet with his same old
safe babe. Am I head high? Am my tears dry? I get on my guy. It's a red, a jumbo track. My eyes are straight, and I go back to play. We only say goodbye with words. I died 100 times. You go back to her, and I go back to. I love you much. It's not enough. You low below, and I love above. And life is like a pipe. Like I'm a sign, you penny rolling up the walls inside.